Депутати Слов'янської міської ради розглянули петицію щодо капітального ремонту вулиці Голубівської. Автор звернення пише, що незадовільний стан проїжджої частини призводить до аварійних ситуацій та шкодить транспортним засобам. По деяким ділянкам проїзд взагалі неможливий. Кожен день дорогою на роботу проїжджають мешканці сіл Черкаської ОТГ, Білбасівка та інших населених пунктів. Давайте не допустимо до виникнення аварійної ситуації та загибелі людей. Як з'ясувалося, поки що місцева влада не планує капремонт Голубівської. Цього року на неї чекає лише поточний. Звісно, будемо цією роботою будемо займатися, як тільки нас дозволять погодні умови. По поводу, що стосується капітального ремонту, на самом деле це дуже трудоемкое і дорогостоюче зараз поки удовольствие. В 16-му году була корректировка цього проекту, він стоїв порядка 3 мільйонів гривень, чуть-чуть більше 3 мільйонів гривень. То есть, если брать, наверное, 2019 год, то это уже, наверное, будет, наверное, более 5 миллионов с нынешними ценами, зарплатой и со всем остальным. То есть сейчас пока целесообразно это провести поточный ремонт. До речі, ремонт почали ще минулого року, але закінчити не встигли. Кажуть, що вибоїни відфрезерували аж у грудні, коли класти асфальт було вже неможливо. У свою чергу Анатолій Олексюк зазначив, що поточний ремонт Голубівську не врятує. Необхідно робити капітальний. Ця вулиця і ось цей текущий ремонт, який не спасе все одно там. Владимир Геннадьевич, дело в том, что там начался рушиться асфальт, начиная от кузни. Капремонт обіцяють зробити, якщо в міському бюджеті з'являться кошти. При цьому депутати порадили облаштувати ще й тротуари, хоча б в районі 18-ї школи. Учитывая наші традиції, вже, які прошлого року вже стали, так сказать, появляться і основательно, дорога делается з тротуарами і з цими самими, поэтому давайте вже і этот кусочок до школи хоча б. Или там от перекрестка до школы, там с одной стороны, с другой стороны до школы. Вот нужно сделать тротуар. Петицію депутати підтримали. При цьому відзначили, що автори звернень, незважаючи на запрошення, на засідання комісії не приходять. На їх думку, таке відношення свідчить про неповагу до місцевої влади.